22 червня 1941 року о 3 годині 30 хвилин війська Вермахту завдали могутнього артилерійського мінометного удару по радянській території. Проте того дня пересічні українці мало вдавалися до подробиць фронтових повідомлень. Для них було зрозуміло одне – почалася війна. А це означало лише сльози, страждання та смерті безневинних людей. Пам'ятаю, як сьогодні була неділя. Батько зайшов раненько у хату і сказав: «Ксеню, це мама, діточки мої дорогі, я повинен вам сказати страшну звістку. Цієї ночі розпочалася війна». У свої 75 років Галина Микитівна донині пам'ятає всі жахіття Другої світової та не менш тяжкі післявоєнні роки. На трагічну річницю жінка завітала поділитися своїми спогадами до Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування, щоб вкотре вшанувати жертв безглуздої війни. Наш обов'язок тих поколінь, які вже народилися пізніше, запам'ятати кожне слово, кожне посвідчення, щоб передати своїм дітям, онукам. Це наш обов'язок. Серед клієнтів терцентру чимало тих, хто сам був свідком тих кривавих років. Та в день пам'яті жертв війни у закладі було чимало і тих, хто чув про воєнні роки лише з вуст батьків та дідусів. Та у наш неспокійний час ті спогади набули зовсім іншого, пророцького забарвлення. Учасники війни, учасники фронту трудового, діти війни. Ну, подякувати сьогодні повинен я. Чому? Тому що ми мали мирне дитинство, яке ви завоювали, яке ви заслужили своїм трудом. На жаль, сьогодні ми не змогли зберегти мир. І ми сьогодні бачимо знову війну. Війна – це саме страшне, що може бути на світі. Тому що сьогодні нема нічого ціннішого, ніж людське життя. І я хотів би сьогодні побажати тільки одне вам. Подовше жити, і поки живі ви, живі спогади про цю війну.